В Ужгороді повним ходом триває капітальний ремонт вулиці Капушанської. Вже до кінця цього літа одна з головних дорожніх артерій обласного центру набуде сучасних європейських рис. Тут замінюють бордюри, облаштовують тротуари, розширюють паркувальні місця, а згодом ще й повністю замінять дорожні покриття. Тут планується повністю замінити систему водопостачання, також зливоприймальну каналізацію, лівнеприйомники і також тротуари по обидві сторони дороги. Капітальний ремонт Капушанської – продовження поступової роботи з оновлення дорожньої інфраструктури Ужгорода. Раніше, 2 роки тому, неподалік разючих змін зазнало перехрестя вулиць Капушанської та Легоцького. Тут з'явились тротуарні доріжки, нове асфальтне покриття та навіть регулювальне коло. Усе це значно полегшило рух для водіїв, які багато часу проводили в заторах. Вода як круг зараз є, воно практично набагато. Це удобно, зручно. До того ж, регулювальне коло не тільки практичне, а й естетичне. У минулому році тут висадили майже 5 тисяч тюльпанів, котрі цієї весни щодня милують око ужгородців. Дуже гарно. Тут взагалі тюльпанчики розцвіли дуже гарно. Дуже безподобний, красивий, гарний. Супер. Вулиця Капушанська – одна з найбільших транспортних артерій Ужгорода. Очікується, що вже наприкінці літа водії зможуть комфортно проїхатися нею від площі Петифі аж до Сторожниці. Проте реконструкцією Капушанської модернізація дорожньої інфраструктури Ужгорода не обмежиться. Вже зараз тривають ремонтні роботи на вулицях Ганкодінова, Гагаріна, Легоцького та багатьох інших.